Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. У студії працює Владислава Стецюк. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. З прощальним вальсом та словами вдячності і, звичайно ж, з останнім шкільним дзвоником. Школярі Рівного сьогодні відзначили свято останнього дзвоника. Тож, які вони, цьогорічні випускники, що відчували та як переживали свій останній шкільний дзвоник – детальніше далі. Вони вже почули свій останній шкільний дзвінок та затанцювали вальс, тож тепер покидають стіни рідної школи і відправляються у доросле життя. Випускники Рівненської школи за числом 1 були чудовим класом, ділиться директор Олена Серветник. Каже, цьогоріч справді пошкодувала, що зараз не діє 12-річна система освіти. Ці діти справді особливі. Серед них лідери учнівського самоврядування, спікери дебатного клубу, неодноразові переможці олімпіад, конкурсів, спортивних змагань. А головне, що вони дуже успішні і цілеспрямовані. І я впевнена, що вони в житті будуть щасливими. Владислав – випускник. Розповідає, що за шкільними роками шкодуватиме, адже вони неповторні. З планами на майбутнє вже визначився. Каже, обрав вже кілька вишів, куди подаватиме документи на вступ. Нині ж лишається успішно здати зовнішнє незалежне оцінювання. КПІ мені просто подобається цей вуз, а лінгвістика, тому що я люблю мови. І якби я хочу бути перекладачем. І мені це подобається. Батьки на святі плакали і сміялись. Втім, кажуть, горді за своїх дітей, хочуть своїм чадам лише найкращого. Я б хотіла побажати, щоб вони завжди на протязі всього життя прислухалися до свого серця, але жили кожним днем і раділи тому дню. Юлія Піро, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Рівняни Андрій Хохлов та Микола Кондратюк поїдуть на турнір з ММА у Китай. 28 травня у місті Гуанчжоу вони проведуть свої поєдинки проти місцевих зірок змішаних єдиноборств. Ці змагання – гарна можливість вийти нашим бійцям на більш якісний рівень, впевнений тренер бійців Богдан Романович. Більше розповість Павло Невисенко. Організувала поєдинки з ММА в Китаї для наших бійців Всеукраїнська відкрита ліга змішаних єдиноборств Real Fight Promotions. Зараз Андрій Хохлов та Микола Кондратюк наполегливо працюють на тренуваннях, адже вже 24 травня мають летіти до Китаю, аби спробувати свої сили у престижному турнірі. Це трошки інший рівень, це арена, де з'їжджаються бійці з всього світу, так само з'їжджаються і промоутери з цього світу, тобто це вже вища ланка, ну і, звичайно, приємні, цінні, скажімо, гонорари. Спробувати свої сили на новому рівні – це основна ціль, яку перед собою ставить боєць ММА Микола Кондратюк. Він наразі має 8 перемог та 2 поразки у професійному ММА. Однак зупинятися на досягнутому хлопець не збирається. Безперечно, це великий досвід, адже це дуже великий рівень порівняно з змаганнями в нас в Україні. І я рахую, що там досвід можна здобути дуже великий. Не сумнівається в успішному виступі у Китаї і інший боєць – рівнянин Андрій Хохлов. Він навіть вже встиг трішки вивчити свого майбутнього суперника. Я бачив там пару його боїв в Ютубі, дивився. Але так, щоб про нього щось сказати, не знаю. Нічого особливого немає. Свої поєдинки спортсмени клубу «Скіф» Андрій Хохлов та Микола Кондратюк проведуть у місті Гуанчжоу уже 28 травня. Вони пообіцяли, що достойно представлятимуть наш регіон на міжнародній арені змішаних єдиноборств. Павло Невисенко, Дмитро Грабовський, випуск новин. «15 років співпраці. Саме 24 травня у 2003 році було підписано договір про міжрегіональне співробітництво між Рівненською областю та Вармінсько-Мазурським воєводством. З
цієї нагоди до нашого міста завітало чимало почесних гостей з Польщі. Сьогодні вони взяли участь у форумі експертів щодо стратегії регіонального і місцевого розвитку. Деталі дивіться у наступному сюжеті. До Рівного завітала делегація із Вармінсько-Мазурського воєводства з нагоди відзначення 15-ї річниці співпраці з нашою областю. Говорили, зокрема, не лише про здобутки, а й про плани на наступні 3 роки. Дуже важливо спілкуватися з тими представниками інших держав, які досягли якогось успіху. І коли ми говоримо про Вармінсько-Мазурське воєводство і порівнюємо з Рівненською областю, то дійсно є дуже багато спільних речей. Це і, можливо, якоюсь мірою низький рівень розвитку підприємництва, не найкращий економічний розвиток, і нам дійсно є чого в них повчитися. За словами заступника голови Острозької РДА Івана Сопіги, для того, аби стати успішним, потрібно переймати досвід країн, які вже успішно реалізували ті реформи, що нині проходять в Україні. Має включати всі сфери суспільного життя – це і економіка, і промисловість, і сільське господарство, культура, соціальне забезпечення і так далі. Заступник голови Рівненської ОДА Світлана Богатирчук-Кривко розповідає, що нині в Україні триває процес децентралізації, і представникам місцевих громад буде дуже корисно почути, як змінилось життя поляків після проведення адміністративно-територіальної реформи. Дехто розуміє, децентралізацію – це лише як створення об'єднаних територіальних громад. Це не зовсім так, тому що це зовсім інша стратегія розвитку, зовсім інші повноваження. На сьогодні, коли ми говоримо за стратегію розвитку Рівненської області, ми якраз повинні все поставити на ноги. Тобто спочатку подають пропозиції об'єднані територіальні громади, комісія, яка працює при обласній раді, при обласній адміністрації, експертні групи, які залучаються до розробки цієї стратегії, вивчають стратегії маленьких наших ОТГ, які на сьогодні є. Тоді формується стратегія розвитку нашої області, яка погоджується обласною радою. В планах на наступні 3 роки співпраці розвиток регіональних аеропортів, туризму, медицини, а також сільського господарства та культури. Також під час форуму учасники обговорили питання вибору пріоритетів розвитку регіону. Я не раджу використовувати інші фірми для написання стратегії, але заохочую долучати експертів. Доручення фірм написання стратегії пов'язане з тим, що не маємо нагоди навчитись. Ми беремо експерта, який допомагає, який є авторитетом, який є експертом. Пам'ятайте, що в цьому процесі брали участь ваші люди. Один процес, другий процес, і тоді ваші працівники теж стануть експертами із підготовки стратегічних документів. Нині експертне середовище говорить, що Україна взяла за основу реформи саме поляків, тому подібна співпраця дуже корисна для нашого регіону. Адже представники місцевої влади можуть переймати кращий досвід сусідів та спільно реалізовувати різноманітні транскордонні проекти. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин. Хто проводитиме реконструкцію 48 амбулаторій у Рівненській області? Нещодавно відбулося розкриття тендерних пропозицій першого та другого етапів. Загалом, за проєктом Світового банку на Рівненщині заплановано проведення реконструкції 105 лікарських амбулаторій. Тож, скільки триватиме процедура тендеру та які фірми подали заявки на участь – подробиці далі у наступному сюжеті. Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. Саме за цим проєктом Світового банку на Рівненщині будуть проводити реконструкцію 105 амбулаторій. Поки розкрили тендерні пропозиції лише по 48 об'єктах. Надзвичайно важливою частиною цього проєкту є проведення робіт з ремонту та реконструкції діючих лікарських амбулаторій нашої області. І сьогодні в нас величезний етап, точніше навіть 2 етапи. Це перший етап, який охоплює Володимирецький район, Рокитнівський район та Дубровицький район, а також другий етап – це 5 лотів. Це у нас Гощанський, Корецький, Березнівський, Сарненський та Костопільський райони. Тобто фактично половина області, і це якби дуже довгоочікувана закупівля для громади нашої області. З об'єктами, на яких має проводитися реконструкція, райони визначалися самі. Відтак, на перший етап подали свої пропозиції приватне акціонерне товариство «Макрохім», будівельна виробнича компанія «Форвард Плюс», Вінницька будівельна компанія та фірма «Фіалка». До слова, останні 2 подали свої тендерні пропозиції і на другий етап. 3 місяці комісія може розглядати ці пропозиції. І повірте, що
З досвіду це насправді дуже мало, тому що дуже великий об'єм, ну ви і самі бачили, так, скільки, і це практично кожну сторінку треба перебрати, передивитися і фахівцям оцінити на наявність і помилок, і чи воно реально відповідає цьому всьому. Тобто, ну, 3 місяці кропіткої роботи. Наразі невідомо, скільки коштів буде витрачено на проведення такої закупівлі, адже за правилами Світового банку сума не оголошується, допоки не будуть визначені переможці тендеру. А от переможця комісія обиратиме теж за певними критеріями. Компанії мають відповідати певним вимогам. Тобто це вимоги до фінансового обороту, це вимоги до наявності певної кількості працівників, вимоги до наявності техніки і всього іншого. Ну, тобто компанія, окрім того, це вимоги до певної кількості років, які вони працюють на ринку надання будівельних послуг і так далі. Тобто ми досліджуємо кваліфікацію самої компанії відповідно до тих документів, які вони подавали. Окрім того, на другому етапі відбувається оцінка відповідності тієї пропозиції, яку вони подали, тому що ми очікуємо. Тобто ми звіряємо об'єми, звіряємо, наскільки ці об'єми відповідають проєктно-кошторисній документації і так далі. Варто зазначити, що реконструкція лікарських амбулаторій проводитиметься лише за кошти Світового банку. В даній закупівлі за системою співфінансування з обласним бюджетом відбувалося розроблення проєктно-кошторисної документації. Юлія Піро, Дмитро Грабовський, випуск новин. Що ж, це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе!